Шановні, називаюся Всеволод Соколик, народився і проживаю в Торонті, Канада. 1980 року мав честь представляти Україну на Вільній Олімпіаді в Торонті. Вільна Олімпіада була зорганізована українською, литовською, латишською, естонською та грузинською громадами у вільному світі, бо ж московський окупант затуманив Міжнародний Олімпійський комітет і не давав цим республікам самостійно виступати на Олімпіаді. Вільна Олімпіада була ще одна галузь нашої боротьби в діаспорі за самостійний спорт в Україні. На Вільній Олімпіаді змагалися діти і внуки втікачів від московського ярма. Між ними також члени збірної Канади, як, наприклад, брати Борис і Любомир Чамбули. От спортова форма, в якій я змагався, і також срібна медаля, яку я мав приємність здобути в бігу в штафеті 4 рази 100 метрів. 43 роки пізніше ті самі московські загарбники знов затуманили Міжнародний Олімпійський комітет, і московські змагуни мають виступати на Олімпіаді в Парижі в час війни, яку вони почали. Робімо все можливе, щоб загарбників не допустити до участі в Олімпіаді у Парижі. І в той сам час висловлюємо подяку тим спортовцям і тим спортовим федераціям, що нічого не хочуть в цей час мати до діла із Москвою. Дякую за увагу.